ми з Женєю отримали... Наробили собі ляльок за одну хвилину. Ми не наробили. Не це треба просто рекорд якийсь. А, ладно, жартуємо. У нас просто сьогодні дійсно буде в Києві встановлений рекорд. Рекорд буде дуже цікавий, але про це будемо розказувати не ми, а наші гості. Оксана Воропай, президент Української асоціації ручної творчості, та Стеценко Олена, керівник музею «На крилах». Доброго ранку. Доброго ранку. Пані. Звідки ці ангелики? Ці ангелики до нас прилетіли з Києва, а на цей рекорд вони злітилися зі всієї України, а також із зарубіжних стран. Це в нас є і гості з Чехії, з Ізраїлю, з Італії, з Нідерландів, з Грузії, і з Ізраїлю. Тому це авторські ляльки, це все зроблено вручну, вони різні. І в нас на виставці сьогодні буде цей рекорд, це 1001 ангел. Вони будуть як великі, саме великі ангели визначені і саме маленькі. А є вже якісь у вас прецеденти, який може бути самим маленьким, який самим великим? Да, самий маленький 2 сантиметри. Ой-ой-ой, а найбільший? Найбільший, це його треба трішки помірити, але я думаю, він десь так коло 2 метрів. 2 метри? Так. Я думаю, що скажете 20, там, 15, це тільки 2 метри. Ангел такий, що десь коло 3 метрів він внизу стоїть на вулиці, коло нього можна святкуватися. Ці ангели, де вони мешкають зараз? Вони зараз мешкають у колокольні на території Київської Печерської лаври, на другому і на першому поверсі. Там створене ціле місто янголів. Вони дуже різні, вони в різних техніках. Більше, ніж 65 майстрів, 17 міст України їх зробили. Тому там дуже велика експозиція, і вони настільки різноманітні і незвичайні, що це треба прийти і подивитися. Я от цього всього, що тут стоїть, знаю, що тільки мотанка у нас є. Це традиційна лялька. Це традиційна лялька. Так, але ще ось око перед вами є лялька, це теж ручна робота, але це з текстильного чулку. Колготи. Ми ще повернемося до теми янголів. І все ж хочеться більше дізнатися про сам захід, тому що сьогодні будуть запалювати ялинку новорічну на території заповідника Києво-Печерська лавра, вірно? Так. А це неабияке свято, планується так, рекорд взагалі. Яка ще буде програма? Приїжджає святкові наші дитячі колективи. З Луганської області буде один колектив і інший. Ще дітки будуть танцювати і співати. І також буде Святий Миколай всіх вітати. Буде дарувати дарунки, можна буде написати листа до Святого Миколая. Що, сам Святий Миколай завітає? Єс, так. Ого, нічого собі. Так. Він дуже гарний. Та хто ж сподівається? Це Святий Миколай. А Святий Миколай вам, до речі, передав подаруночки. Віться вас. Оце наш ангели. Вони там на виставці є. І вони в нас на афіші. Завітаєте, побачите. Резиденція Святого Миколая у Великій Лаврській дзвіниці. У мене взагалі така ідея. Я вже котрий рік намагаюся пана Миколая затягнути до нас на інтерв'ю, а він все ніяк. Ну, зайнятий дуже, розумієте. Багато справ. Да, багато справ. Стільки подарунків треба роздати, стільки он заходів відвідати. Все ніяк та ніяк. Може цього року А ще сам в нас така ізюминка цього мероприятия буде, то, що до нас завітав і музей ангелів. Янголів. Все, Олена, вона красиво представляє. Олена, ви, певно, знаєтеся в янголах як ніхто. Чим особливий музей «На крилах»? Дякую. Перш за все, я хочу сказати, що це поки ще єдиний музей янголів, і назву ми маємо «Музей «На крилах». Його було відкрито на території Кремінського Свято-Сергієвого монастиря ще в 2015 році. Я скажу, що ідея створення музею належить дівчинці, яка написала вірші, що янголи покинули її батьківщину, і тому закінчився мир. Вона вважає, що як янголи повернуться, і писала такі вірші, що так мало мирних років в нашій історії, багато болю, втрат на нашій території. Від війни в нас така вже втома. Янголи, повертайтесь додому. Зруйновані міста. Луганщина, немов поникла квітка, сиві діти. Війни – недобра мітка. Війна. Не кради наше дитинство. Пакуй свої валізи. Для янголів з усіх країн відкрились візи. І я вам скажу, що дійсно з усіх країн, як ви бачите, відкрились візи. До нас летіли янголи з Ізраїлю, з Німеччини, з Польщі, з Чехії. Як бачите, з Америки, з Канади, з Азербайджану, Аргентина. Дуже багато країн. І коли запитують, який для вас найдорожчий, я не можу навіть сказати. Бо у нас є янголи з історіями.
Янголи. Як бачите, цей янгол був у будинку міста Рубіжного Луганської області. Зруйнований був весь будинок. Нічого вчент не залишилося цілим, ні жодної тарілки, да, ні посуди. І залишилось так, ми одного залишили в музеї там біля Миколая, а сьогодні до вас на телебачення. І залишились лише ці два янгелика. Це дійсно історичний факт. І, знаєте, дуже дивують також різноманітні, не тільки вироби, ще й те, що вони, бачите, є з мішковини, з дерева, скла, з перлин, навіть з листя кукурузи. Те, що сказала пані Оксана, прийдіть і подивіться. Вони надзвичайні. Які, так, да, які талановиті наші люди, які до них, мене дивують, ще листи до цих робіт. Наприклад, так, Рівненський театр нам також подарував ляльку більш 2 метрів. Там вона з зільйону і розшита червоними їхньою національною, вишивкою їх краю. Але я хочу подякувати пані Оксану. Якщо у нас була така, знаєте, зібрані янголи з України, з інших країн, вона розширила це, я не знаю, зробила дійсно будинок янголів з усіх країн, з усіх куточків світу. То дійсно це свято таке трапилось і на території Києво-Печерської лаври. Також подякувати хочу цей заповідник, який, скажімо, нам дав цю площадку, да, для цього здійснення цієї мрії. Також скажу, що дуже цікаві ще заходи ми до музею завжди проводимо. Цей якісь нічні були у нас програми як у Лисичанську для бійців. Різноманітні. Сказати, що янголи, знаєте, десь зруйнують стереотипи і шаблони. А як взагалі відбувається цей процес створення музею, тим паче міжнародного музею? Ви пишете якісь листи, чи самі люди дізнаються? Взагалі, як цей процес? Це Олена проводить, і коли вона проводить такі виставки, люди знають і далі, так? А ми, як Асоціація ручної творчості України, то в нас така така тема. Мені так хотілося її воплотити в життя. Це такі ангели, це такі віра в наше світле майбутнє. І кожен може свою віру виразити, як він її бачить. Янголи всі різні. У кожного він свій, такий, як він для нього є. І вони дійсно, там є реборни в нас маленькі, які хочете є, і це дійсно вражає. І дуже багато авторів, які зробили майстрині цих янголів, вони не всі продаються. Дуже багато авторів їх залишають собі. Дарують. Ось зараз ми подарували Олені до музею. Ми будемо дарити янгола, буде створюватися музей у Святого Миколая резиденції. Йому на наступному році йому буде 5 років. Оце якраз точно він до вас прийде на ювілей. І ми йому будемо теж презентувати сьогодні подарунок до цього музею. І в них буде вже така солідна колекція. До речі, цей буде ангел. А от ялинка сама, вона також прикрашена янголами? Так, там всі ручні янголи, всі ручні. А ще мені дуже подобається, що до цього проєкту долучилися і діти, творчість. Центр юнацької творчості, да, Печерського району, там на першому поверсі зроблені такі містечко, доміки, і там сидять ручні роботи діток. А ялинка яка за вишки? А я не міряла, там дві, там два кресла. Все поміряли. А ще в нас ялинка є, яка повністю зроблена з прикрасами, вишивка стрічками. Кульки всі вишиті стрічками, і ще й там янголи є. І ще є вишиті картини на тему янголів стрічками, шовком. Там отже, дуже багато. На відвідувачів сьогодні о 15-й годині, так? А чекає Святий Миколай. Так. Це раз. Два поверхи експозиції. Два поверхи експозиції. 72 ступеньки догору. Це 3. Дві ялинки. Дві ялинки. 4. З Луганщини і з Миколаївської області. Рекорд. І ще дуже багато позитиву. А які ще події будуть відбуватися, окрім цього? Можливо, якісь майстер-класи? Майстер-класи проходять в рамках цієї виставки, вони проходять кожен день. І кожен день можна попасти до Святого Миколая в резиденцію, до нього, на прийом, там є в нього прийом. От. А також в них є, ще, є вистави дитячі, окремо проходять, теж в ціні. Ну, він не вночі, звісно, не буде працювати. Це режимний підприєм. Це ж державний музей. Тому ж на перший рік проводити, так? Це перше. Це перше. Резиденція це вже четверта. Але янголи вперше. А є от якісь стандартні такі штуки, якийсь регламент, які от янголи мають чимось обов'язково там володіти? Чи немає? Крилля. Крила і все. Крила. Крила. Ви приймаєте будь-які роботи, так? На цей проект так.
я не робила багато заперечень до авторів, так? Тому я сказала, робіть в яких техніках, як ви їх собі бачите. Uh-huh. А от наступний проєкт, ми вже готуємо на наступну резиденцію до Святого Миколая, там у нас будуть казки, українські народні казки. Це ми будемо робити казкову країну. Резиденція вже не перша. Почекайте. Хвилиночку. Янголів, мені цікаво, чи є хтось, хто подарував от найбільше? От одна людина, там 10, 20. Це в неї. Да? Да? Це командир 22-го батальйону тероборони з Харкова Ігор Гуськов. Вони зробили такий нам дзвоник. Такий, я не могла його, на жаль, привезти сюди, і в ньому зразу було відразу 22 дзвоника янголятки. Також це було подарунок. Мапа України з янголами. По кількості це був би рекорд. Дивували волонтери, коли дарили сітка з янголами крила України. Ну, ми, на жаль, не можемо всіх зараз резиденцію привезти, але янголи завжди поруч, дуже гарна назва, не забувайте. І такого стандарту немає. І з задоволенням приймаємо будь-які. Це і витинанка, і картини художників можуть бути, правильно сказала Оксана. І робота з мішковини, і з чулка. Це може бути дерево, може бути скло, вітражі, може бути просто малюнок дитини. Але там а такі малюнок дитини, да, в нас якраз оці 72 сходи доверху, вони прикрашені дитячими малюнками. Нічого собі. І нарешті хочу встигнути ще поставити своє запитання. Так як резиденція не перша, так, то певно ви знаєте, що діти загадують Миколаю, що вони просять у Миколая, що саме, що найперше? Зараз просять миру. Ні, зараз просять миру. На відкритті я бачила, що писали миру. Миру, вони хочуть миру. А потім уже іграшки, здоров'я, конфети, солодощі. Ну, а ще у нас оця лялька буде на виставці, і вона буде презентувати теж, як янгол, в неї будуть крила. Це буде Ксюня путешественниць. Ксюня путешественниця. Так, вона так і є. В неї своя історія, в неї своя сторінка Інстаграм, і вона веде репортажі зі всіх виставок світу лялькових, спеціалізованих. І сьогодні вона буде ангелом, в неї будуть авторські крила. Ксюня мандрівниця, Ксенія Стужук, Євген Барков. Не приписуємо до себе, до цих подорожей мандрівних. Стеценко Олена, а також Оксана Воропай.